Україна може запровадити системи протиповітряної оборони, подібні до тих, що діють наразі в Ізраїлі. Про це заявив у вечірньому зверненні очільник нашої держави Володимир Зеленський, за словами якого потрібна спільна робота, спільний захист українського неба. Ми бачимо, що однією з головних причин дефіциту безпеки у небі України, і зокрема поруч із кордонами НАТО, наших сусідів, є дефіцит рішень про спільну роботу, про спільний захист. Те, що працює у небі Близького Сходу і допомагає обороні Ізраїля, може працювати і в небі нашої частини Європи, в Україні. Так само допомагаючи рятувати життя, є спеціальні технічні рішення, є цілком дієва тактика.